Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ми з вами живемо у час пандемії, вже звикли захищати обличчя маскою та мити руки. Але не завжди знаємо, як поводитись під час простуди. Хтось миє руки постійно, хтось чекає на лікаря, а комусь доводиться приймати безконтрольно антибіотики. І тому ми сьогодні будемо говорити про те, як же впливають антибіотики на стан нашого здоров'я. І допоможе нам розібратися у цьому лікарка, яка вже є у нашій студії. Отож, Ірина Височина, і вона лікарка, сімейна лікарка. Лікарка сімейної медицини факультету післядипломної освіти Дніпровського державного медичного університету, професорка, докторка медичних наук. Отож, ми з вами будемо говорити про безконтрольне вживання антибіотиків. Отож, скажіть, будь ласка, наскільки люди зараз звикли вживати антибіотики? На ваш погляд, що вони роблять в першу чергу? І чи завжди це відбувається за допомогою лікаря? Чи може це бути взагалі, як сказала сусідка, наприклад, чи як порадили в аптеці? Доброго дня всім, хто нас слухає. І хочу зазначити, що дійсно сьогоднішній день, і це не лише Україна, це майже весь світ, це безконтрольне вживання антибіотиків. І, на жаль, на теренах України це безрецептурний відпуск антибіотиків. І всі намагаються проконтролювати вірусну інфекцію або застуду насамперед цими молекулами, сподіваючись, що вони допоможуть. Але хочу зазначити, антибіотики – це молекула, яка впливає лише на бактеріальну форму життя. А застуда, гостра респіраторна вірусна інфекція, COVID-19 сьогодення – це вірусна інфекція. І ще з початку 40-х років минулого століття, коли лише з'явились антибіотики, вони зразу починали працювати і донині працюють, лише контролюючи бактеріальну інфекцію. А це не застуда. Тобто це нераціональне, неправильне і досить складна ситуація для організму, бо ми маємо лише наслідки – антибіотикорезистентність, діарея і інші проблеми зі станом здоров'я людей, які вживають неправильно, не за показами, а за вибіром. Або хтось сказав, або хтось порадив. На жаль. Так, звичайно, з антибіотиками треба дуже обережно поводитись. І, знаєте, як то кажуть, не всі антибіотики може сприйняти той чи інший організм. Тобто треба ще перевіряти, які саме антибіотики вам підійдуть. Абсолютно вірно. Хочу зазначити, що всі антибіотики мають свої показання, свої протипоказання і чутливість до тих станів, які можуть контролювати. Да, є антибіотики досить широкого спектру дії, але ж вони сьогодні, на жаль, мають досить високі ризики і рівні антибіотикорезистентності, тобто нечутливості банальної бактеріальної флори, яка дає розповсюдження інфекційного процесу у людей, це і пневмонії, це і пілонефрити, це і проблеми з кишківником, які пов'язані з бактеріальними збудниками. І ми маємо таку ситуацію не лише в Україні, а й в всьому світі, що бактерії – це світ живого. Вони також пристосовуються. Ми шукаємо ліки проти них, а вони шукають ті механізми, які дозволяють їм виживати. А це механізми пристосування, і вони виробляють спеціальні речовини, вони формують зміни в своєму оточенні для того, щоб не бути ураженими молекулами антибіотику. Отже, на жаль, ми дійсно в клінічній практиці з деякими препаратами сьогодні маємо дуже низьку ефективність. І тому вибір, рекомендація, дозування, тривалість – це насамперед рішення лікаря, але ж ніяк не тієї особи, яка хоче лікуватись антибіотиками. Це треба обов'язково враховувати. Пані Ірино, ось з останнім часом ми будемо говорити про те, щоб ліки відпускалися лише за рецептом, і які зміни відбулись останнім часом, чи можемо ми зараз про них сказати? Дуже вчасне запитання, і це те сподівання, яке сьогодні ми очікуємо у нас в Україні. Отже, з 22-го року ми чекаємо вже того наказу, який буде діючим, і тоді наші пацієнти будуть отримувати антибіотики лише за рецептом, електронним рецептом лікаря, і не зможуть купувати самостійно ці препарати для неправильного лікування
себе самого. І я дуже сподіваюся, що це допоможе все ж таки проконтролювати і запинити стан антибіотикорезистентності, який є дуже нагальною проблемою у нас в Україні. І це показали дослідження СКОР, які допомогли вивчити антибіотикорезистентність основних збудників респіраторних інфекцій серед населення України і визначити ті можливості, які дійсно можуть сьогодні бути рекомендованими для найбільш ефективного і подолання тих інфекцій, які треба контролювати цими препаратами. Пані Ірино, ну насправді люди думають і завжди хвилюються, переживають, що ж робити, так? Коли є, наприклад, висока температура, коли погане самопочуття, коли вже нібито і не застуда, а щось вже гірше. І ось при перших симптомах вони часто дуже не викликають швидку, а біжать, там, не знаю, родичі біжать в аптеку і купують перше, що тільки можливо, в аптеці, так? Аби нормалізувати свій стан. Є такі випадки, і ось що би ви могли порадити в даній ситуації? Чи потрібно щось робити самому? Чи все ж треба дочекатися швидкої, або хоча б зв'язатися з сімейним лікарем, аби можна було з'ясувати, що саме з вами і на що звернути увагу? Хочу сказати, що Всесвітня організація охорони здоров'я, вона все ж таки позиціонує самолікування, і це відповідне те лікування, за яке відповідає безпосередньо пацієнт, який хоче приймати рішення щодо контролю стану свого здоров'я. Але все ж таки Всесвітня організація охорони здоров'я і наші нормативні документи говорять про те, що в сезоні при початку все ж таки підвищення респіраторної захворюваності в структурі завжди домінують віруси, вірусні інфекції, не бактеріальні. І коли ми говоримо про початок захворювання, то в 99% це, скоріш за все, все ж таки розпочинається вірусна інфекція, яка не потребує включення антибіотиків. І хочу сказати, що у всіх рекомендаціях, у всіх гайдлайнах, у наших національних протоколах, у порадах наших сімейних лікарів і лікарів будь-якої ланки надання медичної допомоги, перше, що звучить, не призначайте антибіотики, не починайте своє самолікування з цих препаратів, отже, вони не є показаними і принесуть лише складнощі у подальшому, якщо це вже буде або ускладнений період, або це буде мікст інфекція, поєднання вірусу і бактерій, або це буде безпосередньо бактеріальна інфекція. Але для того, щоб все ж таки відповісти на це питання, треба порада лікаря. І моя порада – не починати самолікування антибіотиками. Що можна використовувати? Ми з вами розуміємо, що будь-яка лихоманка, будь-яке підвищення температури може контролюватися нестероїдними протизапальними препаратами. І найбільш небезпечні, як в педіатричній практиці, так і у дорослих, це парацетамол і ібупрофен, як молекули, і вони працюють. І, будь ласка, ви можете собі допомагати. В нас є фітосполуки, в нас є чаї, в нас є народна медицина і пиття рідини, правильна їжа. Пити, да, це все буде допомагати контролювати застуду у конкретної особи. І що я ще хочу зазначити, це є дуже важливим. Вплив медицини, доля медичної допомоги в стані здоров'я, як здоров'я в цілому конкретного пацієнта, це лише 20%. А все решта – це людина. Це людина, да. А це спосіб життя, це те, що вона їсть, це ритм її життя, як вона, наскільки вона оптимістична або песимістична. Імунітет. Це також імунітет, генетика. І навколишнє середовище, на яке ми не завжди можемо впливати, отже, ми живемо в конкретній ситуації, в конкретних умовах екологічних проблем, на жаль, і ми також це повинні розуміти. Тому ще раз хочу зазначити, ми повинні починати зі здорового способу життя, з фізичної культури, загуртовування, з правильного харчування наших пацієнтів, з розподілу правильного навантаження
зниження в період дня та ночі. Банально треба висипатись, просто, і тоді ми будемо менше хворіти. Це ще й наша стійкість до стресу, тому що ми, на жаль, навіть вимо в ситуації пандемії, і це стрес для багатьох людей, а стрес, на жаль, знижує наші імунні можливості. І він також буде провокувати ризики цих частих застудних станів, які ми будемо бачити у тих пацієнтів, які звертаються за допомогою або хочуть собі допомогти з точки зору того, що вони всі обізнані, вони читають, вони мають високий рівень обізнаності з точки зору, що відбувається, але все ж таки за порадою до лікаря, хоч інколи, треба звертатись. Можна помилитися, до речі, не зразу, можна розпізнати ту чи іншу хворобу, і лікарі часом теж не одразу визначаються, тобто тільки за допомогою аналізів, наприклад, так? Так, дійсно, є чіткий алгоритм, який говорить про ті періоди, коли треба призначити додаткове обстеження наших пацієнтів, визначитись з маркерами активності процесу, визначитись з етіологією, якщо є така можливість сьогодні, тому що не завжди є така можливість наших лабораторій, але все ж таки на 80-90% ми можемо визначитись з причиною конкретного захворювання і вже тоді розробляти ті алгоритми. І що дуже важливо, у відповідності до діючих протоколів, які мають сьогодні високий рівень доказовості медицини, вони імплементовані на рівні спільноти медичної, і ми сьогодні працюємо у відповідності до світової практики. Угу. Отже, Україна інтегрована в світ, і вона також на досить високому рівні проводить і діагностику, і лікування, і надає ті рекомендації, які є валідними і дають досить високий відсоток все ж таки клінічних успіхів. Пані Ірино, не можу не запитати з приводу ковід. Справді, зараз люди хвилюються і думають, які ж протоколи існують. Вони змінювалися час від часу, так? Як зараз, до чого прийшли і які найефективніші на сьогоднішній день, найновіші? Хочу сказати і подякувати нашому Міністерству охорони здоров'я. Отже, з першого дня пандемії був все ж таки сформований наш український протокол, і він брав найефективніші і найновітніші рекомендації, якими керувалась весь світ, і всі ті практики і Китаю, і інших держав, які стикнулись з аналогічною проблемою. І дійсно, на початку було дуже велика кількість запитань, як подолати збудника, з яким ми не дуже були знайомі і дуже мало про нього знали. Пройшов час, ми отримали певні результати, ми отримали певні перемоги. Були, на жаль, і різні складові у відношенні до тих рекомендацій. І сьогодні вони чітко проструктуровані, вилучені ті молекули, які не показали ефективності при веденні цих пацієнтів. І що я хочу ще раз зазначити, що в протоколі ведення пацієнтів на ковід, як на початку пандемії, так і сьогодні, легкий та середньотяжкий перебіг починається з банальних рекомендацій. Це аскорбінова кислота, це цинк і це вітамін Д. І я би хотіла, щоб мене почули всі глядачі, тому що це дійсно працює, що це допомагає з точки зору того, що всі ці сполуки впливають на імунну відповідь пацієнта, який хворіє на вірусну інфекцію. Я ще раз хочу повернутися. Ковід – це вірусна інфекція. І ми повинні до неї відноситись як до віруса. І не призначати широко препарати антибіотиків, поки в нас немає або важкості, або чіткого підтвердження так званої коінфекції, тобто бактеріальної інфекції, яка перебігає паралельно з COVID-19. І лише тоді, коли у нас є маркери активності бактеріального процесу, це реактивний білок, протеїн, це прокальцитанін, це тривалість лихоманки, це ті клінічні ознаки, які оцінює лікар, і тоді він вже призначає конкретний препарат, конкретну молекулу з точки зору можливості, но не контролю ковіду,
Ні, не ковіду. Ми контролюємо ту бактеріальну інфекцію, яка плине паралельно з інфекцією COVID-19. А, пані Ірино, і наостанок, якщо вже люди, звісно, користуються антибіотиками, часто вживають і доводиться, ну, справді, бувають різні ситуації, то от як вживати його краще? Чи потрібно разом з антибіотиком потім для кишківника брати вже йогурт, наприклад, ну, чи що, щось, що може забезпечити здоров'я потім вашого організму? Чи щось іще можливо? Можливо, вітаміни, можливо, щось іще порадити? Це дуже слушне запитання, але хочу сказати, якщо ви починаєте курс будь-якого антибіотика, ви повинні пам'ятати, антибіотики у дитинстві – це відстрочення формування цукрового діабету, метаболічних порушень у майбутньому. Це ризик, який доведений з високим рівнем доказовості сьогодення і досить велика кількість ризиків, яка пов'язана зі впливом на наш так званий мікробіом. Це особлива структура, яка допомагає адаптуватись, пристосовуватись і формувати якість життя і тривалість життя. А якщо ми говоримо, що вже розпочато лікування, то паралельно ми можемо і повинні сьогодні призначати пробіотики, але лише ті пробіотики, які показали високий рівень безпечності. Вони не повинні передавати гени антибіотикорезистентності тій патогенній флорі, яка викликає інфекційний процес. Вони повинні виживати в агресивних структурах нашого організму, тому що у нас є бар'єри, які не пропускають як патогени, так і ті пробіотики, бо це живі бактерії, і вони повинні перетинати ці бар'єри, щоб працювати на рівні тонкого кишківника. Ці препарати повинні показати у високій кількості все ж таки досліджень пользу для організму людини насамперед і контролювати ті процеси, які асоціюються з інфекційним процесом. Тому генетичний паспорт, і це, ну, все ж таки, з моєї точки зору, повинна бути рекомендація лікаря, який саме пробіотик може бути разом з антибіотиком вживаний, і висока доказова база безпечності. Тому що велика кількість країн, виробників різних живих все ж таки бактерій, які використовуються не лише як пробіотики, але й в нашій промисловості, де є молоко, де треба це приготувати, різні види молочних продукції, вони відіймаються з виробництва, отже, показали свої негативні складові, тому що вони мутують. Це жива форма життя, вона також пристосовується до різних складових свого життя, вона не може бути постійною, і ми повинні про це пам'ятати. Треба враховувати усі аспекти, справді, лікування від самого початку і до кінця. Пані Ірино, я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, справді, так все клали по поличкам, і ми тепер зрозуміли, як потрібно лікуватися. І справді, що таке ковід, а це дуже важливо на сьогодні, і люди розуміють, як саме ви рекомендуєте робити, як користуватися тими протоколами, які вже є. Ну, я думаю, що лікарі вже це роблять успішно, так, і будемо сподіватися, що ми таки поборемо. Це тяжкий недуг, який таки потрапив до нас, і зараз увесь світ страждає. Ну, так будемо сподіватися, що наш імунітет нам допоможе. Так, будемо всі здорові, вам теж бажаємо міцного здоров'я. Дякую. Ну і, звичайно ж, не перемикайтесь, тому що ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.